5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільна, напружена, але контрольована. Сили оборони продовжують ведення активних дій, чим суттєво підривають морально-психологічний стан, логістику та можливості залучення резервів ворога. Водночас ворог активізує застосування дронів камікадзе на різних напрямках. Так, по портовій інфраструктурі Очакова було скеровано 2 таких повітряних агресора. Пожежу оперативно загасили. Постраждалих немає. Протягом ночі ворог продовжував обстріли наших позицій та мирних населених пунктів як вздовж лінії фронту, так і в тилових районах. По Березнегуватому ворог гатив реактивними системами залпового вогню «Смерч». Влучено і частково зруйновано елеватор, де поранено 3 працівників. В центральній частині селища пошкоджено кілька будівель, в тому числі і професійний ліцей. Без людських втрат. Протягом ночі декілька разів із важкої ствольної артилерії та РСЗВ «Град» обстріляно Нікопольський район. По населених пунктах з мирними мешканцями ворог випустив понад 100 снарядів. Попередньо постраждалих нема. Масштаби руйнувань уточнюються. В районі Нововоскресенського і Архангельського ворог проводив повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами. Пильністю і влучністю наших зенітно-ракетних підрозділів розвідники «Оріон» і «Орлан-10» знищені. Вогневі завдання наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжували виконувати з контролю мостів та переправ, а також районів зосередження ворожого озброєння та техніки. Наразі підтверджено зменшення ворожих сил на 17 рашистів, а втрати техніки дорозвідуються. В Чорному морі вороже корабельне угрупування з 11 кораблів та катерів продовжує маневрувати, ховаючись за Кримом. Але на поготові тримає 3 надводні ракетоносії з 24 калібрами і 3 ВДК. Шторм у морі зменшився за силою, але продовжує загрожувати принесенням мін у прибережну смугу. Ракетні удари, артилерійські обстріли, ядерний шантаж та застосування дронів-камікадзе як засоби впливу на свідомість громадян України російські війська відчайдушно вишукують. Як проявити себе з огляду сили. Будьте уважні і свідомі до сигналів повітряної тривоги, інформаційних повідомлень і пропагандистських вкидів, проявів колабораційної та сепаратистської діяльності з боку диверсійних елементів. Тримаємо стрій. Єдині ми незламні.